І до місцевих проблем. Тариф має бути обґрунтованим. Дніпропетровський окружний адміністративний суд Дніпра 5 квітня задовольнив позов активістів громадського контролю проти встановлених платних паркомісць. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук юрист організації Василь Підлужний. Пункт номер 3 рішення міськради від 2 вересня, де було встановлено тариф у 10 гривень, тепер є незаконним. Суд постановив, подібні рішення повинні прийматися міськвиконкомом за регуляторною процедурою, а саме через громадські слухання, вивчення думок городян із обґрунтуванням та економічними розрахунками. Це тариф встановлювався сесією міської ради, вже, а не виконавчим комітетом. І встановлювався він як типу тимчасовий до того, як не буде проведена належна процедура і належне затвердження тарифу. І сьогодні суд констатував, що тарифу 10 гривень також було встановлено незаконно. Виконавчий комітет має відповідне право встановлювати тариф, але це повинно бути зроблено у відповідності до вимог закону з належним обґрунтуванням, чому саме такий тариф, належним розрахунком, з громадськими слуханнями і рештою необхідних умов відносно, скажімо так, таких істотних регуляторних актів.